Дніпропетровські вартові частоти відзначають професійне свято – День двірника. Про володарів віників і лопат згадують тільки, якщо взимку обладенілий тротуар не посипаний піском, а восени лежить неприбране листя. І мало хто з дніпропетровців розуміє, наскільки складна ця робота. Яка ж вона професія двірника, дізнавались наші журналісти. О 6 ранку озброєна мітлою починає працювати Людмила. Від неї залежить, чи буде у Дніпропетровську чистота. Хочу, щоб наш город був чище, красивіше. І удовольствие було всім, і молодим, і пожилим. Дільниця на вулиці Бердянській, 7, де працює Людмила, одна з найскладніших. Даний участок Бердянська, 7 у нас складний тим, що рядом знаходиться технікум, багато молодежі. Тут відпочивають вечором, потім дворнику утром дуже тяжело убирати, великий об'єм роботи. Упоратися з таким обсягом допомагають свої хитрощі. Перевіримо на собі. Сучасний двірник, крім того, що має бути працьовитим, повинен мати уніформу і обов'язковий інвентар – мітлу. Погода – це путівник двірника. Починати роботу холодним ранком потрібно з сонячної сторони, а мести обов'язково за напрямом вітру. Батьківське «будеш погано вчитися, підеш у двірники» втратило свій сенс. Адже тут теж є чого повчитися. Та хоч професія Людмила й очолює антирейтинги модних спеціальностей, усе одно без двірників – ну ніяк. Я дуже благодарен цим людям за те, що все-таки, невзирая ні на що, ні на складні погодні умови, ні ті економічні труднощі, ні то відношення, в першу чергу, людей, наших жителів, к тому, що відбувається, все одно виконують свою роботу ежедневно, в течі дня підтримують. Санітарне состояние. Має Людмила й побажання, просить усіх бути більш культурними і не смітити. Роботою жінка пишається. Пусть приходять к нам молоді, побольше, пусть не бояться мітли й лопати. Це хороший, благодарний труд. Общаєшся з людьми, не тільки з мусором. І на свіжому повітрі, звісно, цілий день робочий. Сьогодні у дніпропетровських двірників професійне свято. А завтра, ще вдосвіта, ці люди знову візьмуть у руки мітли і робитимуть наше з вами життя чистішим. Ольга Рудіна, Олександр Довгань. Деталі.